Коли вона повністю обняла, там я подивлюсь, як ви будете. Ось там зберігається аміак. Чому вогнеборці не носять бороду? І вона може розірватися, якщо навантаження на неї йде понад 125 кг. Знаходиться магнітна катушка. Давай. І ви можете надати їй допомогу. І ви бачите, що всередині все горить, і навіть дим пішов, бачите? Джик, з точками ковер. Значить, тоді проведи роботу з дорослим.